Мене звати Іра. Не так давно я розпочала проект «Подорожуємо вдома», щоб показати всьому світу красу нашої України. Та зараз до нас прийшла війна. Ми вже їдемо декілька годин і немає повітряної тривоги, і здається взагалі, що на секундочку уявляю, що все спокійно, цього всього немає. І стараюся зараз якось налаштуватися до того, що нас чекає далі. Для мене Київ – активне, прогресивне, насичене подіями місто. Але проїхавши всі блокпости, не віриш власним очам. Людей майже немає. Більшість магазинів не працюють. Не чути сміху і життя, як колись. Все немов поставили на паузу. З початку війни головна ціль ворога був Київ, який планували взяти за 2-3 дні. Але і досі він залишається неприступним. Місто-символ, місто-фортеця. Проте рідко коли бувало тихо. Постійно гриміли вибухи і виднівся дим від боїв у передмістях. Люди ховалися в метро та бомбосховищах. У кожному районі про війну нагадують заклеєні скотчем вікна, велика кількість військових та тероборони, бетонні блоки, барикади та їжаки на вулицях. Так виглядає будинок, в який влучив снаряд. Ударна хвиля пошкодила сусідні багатоповерхівки і дитячий садок. Мене звуть Євгенія, я працюю в цьому закладі майже 40 років. Зараз я виконую обов'язки директора. Тут я була на місці події через 10 хвилин після вибуху. Це було 8-10 ранку. Загальний стан – це був шок, тому що все лежало тут, все горіло, багато машин, багато людей. Ну, а потім почалася робота. Дуже багато волонтерів було, дітей не було, співробітників не було, тільки був один сторож, він живий. Ну, загальна картина – це треба бачити. Картинка не передасть того жаху, що був. Але, я ж кажу, зразу було дуже багато людей, було дуже багато волонтерів. І все, що ми зробили, позашивали вікна, позатягували плівкою, забили двері, всередині все повигрібали, як могли. Ну, я впевнена, що пройде час, ми все відновимо, ми знову будемо працювати. Але, я ж кажу, той стан, який був, і та картинка, яка була спочатку, це був жах. Більшість людей залишилися в місті і пристосувались до нових умов. Кожний по-різному. Та складний час об'єднав людей. Смотри, оп, дай лапу. Молодец. Дай другую лапу, подожди, другую. Вот эту, молодец. На. Привет, меня зовут Сергей Шварц. Это Ника. И мы остались в Киеве. Мы не уехали, мы здесь. Я сам из Крыма, но уже с 2013 года я живу в Киеве. Вот. И когда началась война, я решил, что я должен остаться здесь. Кожний почав допомагати як може. Сергій наглядає за квартирами тих, хто виїхав. Прихистив собаку та працює в волонтерському центрі. Так, ну, по сути, вот это весь наш штаб. Трехэтажное здание с большим подвалом. Здесь у нас и волонтеры, и все отделения. Мене звати Євгенія Тельновська, я співзасновниця цього волонтерського штабу «Зграя». Він з'явився в 2013 році як реакція на Майдан. І перша наша така основна робота була на Майдані. Потім, коли почалося АТО, ми були воєнними волонтерами військовими, і ми допомагали військовим на Сході. І зараз ми зібралися, щоб допомагати Україні, власне, в цій війні. Ми, власне, нікого не кликали спеціально, просто люди навколо нас організувалися. Це друзі, друзі друзів, і таке велике коло. З нами наразі співпрацює більше 3000 людей. В штабі налагоджена система. В кожного є своя зона відповідальності. Медикаменти, одяг, продукти, амуніція та прихисток.
Глобально вот это все был IT-офис. Ну, он и есть IT-офис, просто ребята все выехали за границу, они отдали свое помещение полностью под волонтерский штаб. Вот эта часть, это, ну, как бы такая, скажем, жилая часть волонтеров, которые здесь живут, потому что многие волонтеры остались здесь, не ходят домой, чтобы не ездить там на, ну, особенно когда в Киеве метро не работало, они оставались здесь на ночь. Плюс здесь часть волонтеров из других городов, кто приезжает, они здесь и живут, и спят, и занимаются спортом. И, в общем, это такая жилая часть штаба, скажем так. Это был тренажерный зал когда-то у IT-компании. Но сейчас здесь вот все вместе перетусовали. Здесь и вещи сушат, вот, и кто-то после там, работы волонтерской идет на велосипед, крутит педали. Ребята идут. І на це є час. Ну, все равно мы же Треба типа люди, відволікатися. да. Там вот спят на кровати, здесь играют в хоккей. Там тоже у нас такой типа спальня. И когда ребята забирают детей и женщин, то параллельно находят очень много животных, собак, котов. И просто их всех забирают, да. И у нас вот у всего штаба есть каждый щенок. У нас даже была там такая загородка, где у нас мы называли детский сад. Туда собирали всех щенков, кто себе понабирал из этих эвакуированных городов. И эти просто щенки там сидели вот кучей. Там у нас нянечки есть для щенков. Да. Когда срабатывает сирена, нам звонят конкретно со штаба военные, и они говорят: ребята, вот сейчас нужно всем спускаться. Тогда просто кричат по штабу. То есть мы на все сирены не спускались, потому что некоторые сирены были там по области, по району. Но как только сирена Киева, нам сообщают конкретно, и все тогда сотрудники спускаются сюда, и здесь 5-минутный перерыв, грубо говоря, такой наступает. Класно, що не нехтується цими правилами. Да, тут да. На время войны ни у кого не осталось соцработников. Я не знаю, как эти бабушки выживают. То есть глобально молодежь уехала, соседи все уехали, они остались одни в доме. Вот моя бабушка, она не ходячая, она не может даже там, она полчаса выходит с квартиры, просто дверь открыть. Поэтому эти наборы, вот если правильно попадать по назначению, то они реально приносят какую-то хорошую пользу. Виїхали з Гостомеля 3 тижні як. Зараз в Києві. З моменту, як приїхали, почали допомагати. Бо ми там 20 днів були під обстрілами з собакою, з нашою родиною. Виїхали самостійно колоною з 4 машин з нашого села. Ми боялися, я під обстрілами була з братом. І ми передавали дані, які були, де стояли танки, де стояли міномети, все передавали. А як боятися? Це життя. В мене родина, в мене мама, в мене брат, в мене сестра поряд. Ну як боятися? Ні, треба їхати, треба рятуватися. І треба так, щоб їх більше не було тут. Це небезпечно, але про небезпеку можу сказати єдине, що якщо ти бачиш колону з російськими танками або з російськими машинами, треба зупинятися, ніякої паніки, зупиняєшся і чекаєш. Вони проїздять, і ти можеш далі їхати. А якщо ти починаєш панікувати, розстрілювали машини. І дуже багато там було. За 2 дні до того, як ми вирішили їхати, біля нашого будинку запаркувалися 17 танків, розгорнули дуло до нашого будинку і прийшли знайомитися. І питати, як ви передаєте дані, чому передаєте, чи є у вас номер телефону, чи є у вас телефон, чи є зв'язок, надайте нам інформацію. І мама їх просто послала на всі 4 сторони. І тому ми виїхали, зібрались і виїхали. Бо було враження, що у нас було 3 дівчинки, що нас всіх зґвалтують. І мама просто злякалася, і ми виїхали. Бо коли ми приїхали сюди, мені сказали, це неможливо. Це просто неможливо, що ви виїхали. Ну, ми виїхали. І зараз допомагаємо. Зараз вже 2 машини відправили на Гостомель. Сьогодні поїхала машина на Іванків. Ми допомагаємо тут ЗСУ, ми допомагаємо тут з ліками, чим можемо просто. Залишилися тут в Києві, бо я з Києва, мама моя з Києва. Там просто в неї будинок, вона його купила і думала, там буде спокійно. Діти, їдьте до мене, в мене буде спокійно. Не вийшло. Я дуже хочу, щоб це все закінчилось. Це була така картинка, як це обвалена квартира, там висіла кухня. Типу стіна і кухня, і там питалась, ну як ти? Ну тримаюся. Так і я тримаюся. Я ок. Я завжди, останній місяць кажу, що 15 років попередньої діяльності просто стали мені дуже у нагоді, бо волонтерство – це вже щось таке дуже знайоме, і те, що ми вміємо робити, і тільки завдяки цьому, напевно, все це функціонує, тому що ми просто дуже давно цим займаємося. Стан шоку, він трішечки відійшов. Він відійшов, тому що тоді тільки був переляк і не знаєш, що робити. А коли так більш-менш вже закрили оці всі дірки, ніхто ж не думав, що таке буде. Я ж кажу, той стан, який був, і та картинка, яка була спочатку, це був жах.
Внаслідок війни в Україні дуже постраждала економіка. Великі і малі підприємства, більшість згоріли, люди втратили робочі місця. І зараз у нас є можливість поспілкуватися з українським виробником Enjoy the Wood Ігорем Фостенко. Що трапилося, коли почалася війна? Що сталося з виробництвом? Які втрати взагалі понеслися? Я розумію, що масштабні, і хотілося б дізнатися це от максимально в деталях. Ми в компанії говорили про це, що може є така можливість, що буде війна. Але нікому з нас не хотілося вірити в те, що буде війна. Реально буде війна. Ми жили собі, начебто нічого не трапиться. Люди з компанії 24 числа, коли Гостомель почали стріляти в Гостомелі, люди все одно пішли на роботу. Вони казали, я не можу сидіти вдома, я піду на роботу. А можна ми підемо на роботу? Я зразу написав, щоб люди не виходили, але люди почали питати, чи можливо вийти на роботу. Я кажу, ну якщо вам так буде спокійніше, йдіть. Вони пішли в офіс, дехто на виробництво поїхав. Якщо там в Україні є там 5-6 самих гарячих точок, на той момент було, і 3 з них знаходилися там, де наші виробництва і наш офіс. Тобто ми і в Бучі, і в Ірпіні, і в Бородянці. А в Бородянці дуже багато колег, які у нас працювали на виробництві, і деякі з них ми вже точно знаємо, що їх вже немає в живих сім'ями, вони загинули, а деякі ще ми їх ще не знайшли, часть знайшли, а часть ще немає, і ми розуміємо, що можливо їх вже немає. Ми поїхали в Ірпінь, ми поїхали в Бородянку, і коли я заїхав в Бородянку, я побачив, що там вони його спалили. Спалили повністю, там не вціліло нічого. Я думав, що хоч щось вціліло, але коли я там побував, я зрозумів, що там навіть металеві каркаси, вони вигоріли повністю. Тобто там нічого не залишилося. Це було боляче. Моя дружина, коли це побачила, вона не стримала сльози, почала плакати. Хоча ми до цього готувалися, але насправді, коли, як не готуйся, коли воно приходить, така біда в твоє життя, коли ти втрачаєш людей, коли ти не можеш повернутися додому, коли ти не розумієш, що буде з компанією, ще й втрачаєш майно, з яким ти працював довго, це було дуже боляче. Начнем с того, что я вообще из Крыма, я русскоговорящий, я учился в русской школе, у меня не было украинского языка, он был просто факультативный, там 1 час в неделю. Естественно, я его не брал, потому что я не понимал, зачем он мне нужен. Я приехал как раз перед революцией. Вот. Революция меня сильно зацепила, несправедливость, которая произошла, потому что я вернулся из Америки, я видел там свободу, выражение, то, как люди воспринимают мир, как они воспринимают свободу, как они себя соотносят к праву там, выражать свою точку зрения. И когда побили студентов первых, то у меня было прям суперсильное чувство какой-то несправедливости, негодования, возмущения. И я поехал в Киев посмотреть вообще, что произошло. Ну и так я остался в Киеве на революцию, и по всей революции я был в Михайловском соборе как волонтер, который фасовал медикаменты. А вот февраль, в марте, у меня 18 числа день рождения, 18 марта, и 18 марта Путин объявляет о том, что Крым становится российским. И я понимаю, что я теперь, если поеду домой к родителям, то я уже поеду в другую страну. Вот. И с тех пор я не был больше ни дома, я не мог забрать свои вещи, я не видел своих родителей в Крыму. То есть мама приезжала, папа приезжал, но в Крым я попасть больше не мог. И так вот я, в принципе, потерял дом свой первый раз. То есть я больше уже не мог вернуться ни в свою квартиру, ни к своим вещам, ни к чему, потому что я остался уже в Киеве. Вот, там, моя сестра летом этого же года тоже, они переехали в Украину, продали все, что у них было в Крыму, купили здесь дом в Бучі, вот, и стали обживаться здесь, в Бучі. Потім на другий день я поїхав в офіс, побачив, що офісу також немає, там просто вщент все вигоріло. Це знову ще один удар по нас. Але і не буває, як кажуть, не буває худо без добра. В офісі все вигоріло, але офіс юридичний, де я не знаю, яким чином, але він повністю вцілів, і там це єдиний офіс, це там 15-20 квадратних метрів 400 вціліли, де були всі найважливіші документи по компанії, вони вціліли. Скільки це в сумі десь виходить, от якщо підрахувати, ось ці збитки виходять взагалі? Чи є якась приблизна сума? Ну, якщо взяти так
швидкоруч рахувати, то я думаю, це більше, ніж $2 мільйони. Це відкинуло нас десь на 3 роки назад, але я ж кажу, що є і гарна ще новина. У нас одне виробництво було в Бучі. Це було виробництво маленьке, воно було в рази менше, але воно якимось дивним чином вціліло. Воно теж мало згоріти, туди потрапила міна і воно почало горіти, але сусіди під ризиком бути вбитими вирішили піти і спробувати загасити наше виробництво, і вони загасили те, що загорілося, і воно вціліло. Це ми їх дуже там дякували, руки їм цілували. Це просто хоробрість з їх сторони була така, але не врятували це. В цьому виробництві у нас там ночували кадирівці, жили, там є матраси, вони там щось їли, таке. Але воно якимось чином вціліло, хоча там це вулиця Яблонська, де більше всього трупів по Бучі валялось, де були багато спалених будинків, але воно вціліло. Тому ми зараз збираємо все, що там вціліло, і будемо перевозити це на Західну Україну. Шукаємо зараз приміщення, вже дивились декілька варіантів, вже є думки, де ми будемо відновлювати. Команду потроху збираємо, не опускаємо руки. Ну и вот за 8 лет мы обжились, появился дом, появились друзья, знакомые. Очень много крымчан, кстати, переехали в Бучу, в Ирпень, потому что там природа очень была похожа на Крым, по атмосфере, по темпоритму был город очень похож. Плюс вся диаспора жила в Буче и в Ирпене. То есть, в принципе, там мы регулярно собирались с крымчанами в Буче, обсуждали, как мы хотим вернуться в Крым, как мы хотим вернуться там, в Ялту погулять по природе. Вот. Ну и в 2022 году случилась война. Я вот здесь в Киеве остался, то есть я решил, что второй раз я не хочу еще раз убегать ни от кого, а тем более от России, которая просто со своим русским миром преследует меня везде. Вот, поэтому я остаюсь здесь до того момента, пока русский мир не падет, скажем так. Вот. Вчера я был в доме сестры в Бучу, поехал, уже можно было заехать. И это, конечно, такое боль. Потому что ты понимаешь, что это все создавалось там по чуть-чуть, что в это все вложено очень сил, много времени, очень много любви было вложено. И сейчас ты приезжаешь в этот дом, который разбит, побиты стекла, все осколками изрешечено, детская комната. Я понимаю, что там могла спать моя племянница, и эти осколки могли быть по ней. Практически все, кто выехал из моих друзей, это беженцы второй раз. То есть мы бежали один раз от Крыма, из Крыма бежали один раз от России, и второй раз мы бежим из Бучи от России. Сейчас практически все разъехались по всей Европе. Кто-то в США, кто-то в Канаде, кто-то в Будапеште. У нас есть общие чаты крымчан, с которыми мы поддерживаем отношения вот еще с захвата Крыма. Коли я запостив, що в нас багато чого згоріло, це ексклюзивна інформація на даний момент. Коли я запостив, що у нас все згоріло, дуже багато людей почали писати, що хочуть нам якось допомогти. І одна людина, це просто для команди таке підбадьорення було, одна людина просто мені подзвонила, я бачив цю людину, я бачив цю людину декілька разів, ми особисто не знайомі дуже гарно, але вона мені написала, що вона хоче дати на нашу компанію $50 тисяч просто так. І для мене це був шок, я взагалі не розумів, як я писав, не треба, може, бо не все втрачено, ми там будемо щось відновлювати, ми справимось. Але людина була в своїх намірах рішуча, сказала, що хоче це зробити, і вона передала на нашу компанію $50 тисяч, і ще багато людей зараз пишуть, я не знаю, як на це реагувати. Але, чесно кажучи, коли я це розказав команді, що Бог про нас все одно піклується, що є люди, яких ми не знаємо, але я не розумію, як так може бути, але вони готові нам давати просто так гроші. Є люди, які пишуть, що вони готові дати мені під 0% гроші на год-два в користування, на відловлення. І в такі моменти ти розумієш, що ти не маєш права здаватися, що ти маєш все, що ти маєш робити, це бути прикладом, що не треба здаватися, і ми все разом відбудуємо. Ми хочемо відновити виробництво саме в Україні. Це для нас дуже важливо, щоб ми завжди писали на наших усіх упаковках Made in Ukraine, і хочемо так, щоб так і залишилось.
перших днів понад 40 закладів харчування почали працювати на волонтерській основі і безперервно готують обіди для всіх, хто цього потребує. Зараз, під час як почалися бойові дії в нашій країні, то ми спершу почали волонтерити та готувати їжу для територіальної оборони, Нацгвардії, пенсіонерів, усіх, хто потребує цього у нас в кафе «Зігзаг». Але наразі ми зрозуміли, що нам краще переміститися сюди, тому що тут більше простору. Тут ми якось просто переїхали сюди. От буквально вчора, перший день, як ми працювали. Тут саме тут якраз стояли раніше столики, де відпочивали гості, пили каву, вино, їли піцу. То зараз ми тут створили склад продуктів, робимо заготовки на суп, на все, що ми готуємо сьогодні протягом дня. Хлопці обмивають рис, який потім буде варитись, і ми будемо готувати, наприклад, сьогодні близько 500 порцій. Составляю каждый день новое меню на новый день, потому что хочется какое-то разнообразие людям давать, чтобы это не было просто обычной пресной пищей, потому что люди заслуживают вкус даже в такое время, как-никак. Поэтому стараюсь продумывать такое меню, чтобы оно было также очень вкусным. Спочатку продукти були безплатними, насправді. Дуже багато хто просто не знаю, у тих, у кого ці продукти залишалися на складах, нам ці продукти віддавали. Тобто всі ділилися в перші дні, в перші тижні був такий бум волонтерського, не знаю, духу і бажання внести свій вклад, бажання якось допомогти. Тому усіх, у кого щось було взагалі, приносили, навіть просто були пересічні громадяни, які живуть тут по вулиці, проходили, бачили, що ми робимо, і заносили, наприклад, там пачку макарон, думаючи, що вони цим можуть внести свій вклад і якось допомогти, хоч це було якось смішно, але і приємно одночасно. Буквально, мені здається, за перші 5 днів роботи, зважаючи на те, що взагалі логістики не було в Києві жодної, нам з цим разом вдалося якось це вибудувати. Виїхати я якось навіть не розглядав. Я залишав, напевно, якісь 5% на те, щоб виїхати на якийсь максимально самий критичний стан речей, коли там буде прям необхідна евакуація, тоді так. Камон, люди, у нас є кафе, у нас там є продукти, у нас є кухня, давайте щось робити, давайте якось допомагати. Я понимаю, что вот эта вся война, она меня очень сильно ожесточила, потому что я по своей природе мягкий человек, у меня такое состояние доброты всегда во мне есть. А сейчас я понимаю, что я стал вот таким очень жестким, черствым. Не знаю, может это просто как самосохранение такое, но вот как-то так. Сейчас мне настолько противно, мне настолько противен язык, мне настолько противна культура это, потому что она, это прямая ассоциация с войной, с агрессией, с каким-то тупизмом, с каким-то непониманием, что я просто хочу отказаться от языка. И все мои друзья, русскоговорящие, переходят на украинский язык, потому что это, у всех это прямая ассоциация. Вот этот русский язык, за который, собственно, к нас пришли, в нас кидают ракеты, убивают, это равно агрессия. Поэтому все мои самые заядлые русскоязычные друзья будут теперь говорить по-украински, и я в том числе. То есть я, в принципе, в быту уже говорю по-украински, и вот каких-то таких вот, как какие-то интервью, я тоже буду скоро уже говорить по-украински, надеюсь, чисто. Но вчера я ехал из Ирпеня в Бучу, по вот этой улице разбитой, где все танки, которая самая вокзальная, самая разбитая улица. И я иду по улице, которая полностью вся в пыли. Эти танки, эти пепел, порох воняет этой гарью сгоревших домов, сгоревших животных, людей. Там нет вообще домов, все под фундамент снесено. Я практически проезжаю всю улицу, на самокате был. И в конце улицы стоит такой, танк, рядом с ним еще один, такие два обгоревших танка. И я проезжаю, поворачиваю голову, и я вижу между этими двумя танками сидит бабушка с дедушкой на крыльце. И я притормаживаю, смотрю на них, они сидят на крыльце, сзади них дверь входная, и больше ничего нет. Нету дома, нету ничего, просто крыльцо и дверь. И они вот вдвоем сидят, а им, наверное, по 90, может, лет внешне. И они ничего не говорили, они просто сидели друг с другом на этом крыльце и смотрели. И я понимаю, что люди, которые прожили всю жизнь в этом доме, которые его построили, что они потеряли все, и что они сейчас видят этих два русских танка, и ничего больше нет. Там нет ни света, ни газа, ни воды, все провода оборваны, нету продуктов, нету медикаментов, и им нужно начинать жить с нуля. Я дважды начинал уже жить с нуля, и я понимаю, как это, да, но
когда тебе 90 лет, это тебе не 30 и не 40. Я вернулся в Украину, как раз попал в революцию, у меня произошла такая самоидентификация, я понял вообще, кто я, потому что до этого у меня не было понимания, что кто я, украинец, русский. Мы говорили, мы крымчане, и все, мы как отдельная была какая-то нация. Сейчас у меня есть четкое понимание своих корней, своего рода, своей земли. Я, наверное, бы хотел остаться в Украине. Я знаю, что многие повыезжали, многие не хотят возвращаться, многие будут там обживаться где-то за границей. И я все-таки чувствую, что я хочу остаться в Украине, я хочу развивать страну, я чувствую, что здесь есть большой потенциал и среди людей. Это показала, например, война, да, насколько люди стали каким-то живым механизмом, все работают вместе. Чем больше людей выживет, чем больше всего выживет вокруг, тем больше шансов жить дальше лучше. Поэтому я понимаю, что жизнь будет продолжаться, мы будем жить, и я думаю, что нам нужно это, да, нам нужно делать все для того, чтобы жизнь сохранялась. То есть мы не про сторону смерти, мы про сторону жизни. То есть нам надо как можна більше вкладувати в жизнь. Ніби є сили якось триматися, підтримувати інших. Не знаю, скільки вистачить, але хочу триматися і до кінця, до перемоги. Такий зараз Київ на 48-й день війни. Небезпека досі є. І хоча столиця починає оживати, повертатися не рекомендують. Як і у всю Київську область. І ми покажемо чому. День 49-й. Гостомель.